Так, четвер, 29 січня, десь в Кіровоградській області. Та, така погодка нічогенька сьогодні, чесно скажучи. Да. Іній ото зранку. Мороз не сильний, так що до обіду то все розтане. Але... А поки що так. Ех, і є чим. Є на що подивитись. От. Так. Уже звичний той самий пост. Да, туман, правда. Видно недалеко. Метрів 200 максимум. А може й менше. От так. Та нічого. На сьогодні тривають. Так, сподіваємося, сьогодні вже над нами кулі свистіть не будуть. Хоча і вчора було вже набагато менше, ніж цей, ніж позавчора. Теж вчора було вже тут безпечніше трохи. Якось так. Якось так. Да. Що ж, ще трохи і назад повертаємось в Кіровоград. Цікаве таке, що ж там відбувається, бо новин я вже з понеділка не читав, в мережу не заходив. Я ж надіюсь, нічого такого не сталося, що нормально. Якось там все буде. Надіюсь, нічого не пропустив. Нормально. А поки що будемо охороняти цей під'їзд, що нормально. Ну, на цьому, думаю, все.